Спецпредставник США з питань України Кріс Волкер сьогодні у Мінську зустрінеться з радником президента РФ В'ячеславом Сурковим. Обидвоє прибудуть до Мінська, де за зачиненими дверима обговорять українські питання. І вже завтра у Волкера зустріч із литовськими урядовцями у Вільнюсі, де він теж говоритиме про Україну. Ну, а в середу спецпредставник Сполучених Штатів прибуде до Києва. Разом із міністром оборони Джеймсом Метісом та українськими посадовцями вони обговорять, як дипломатичним шляхом відновити суверенітет і територіальну цілісність України.